15-річна Каріна пече яблучний пиріг, шарлотку. До рецепта не заглядає, вже навчилася добре пекти. Каже, разом із сестрами чи братами щодня готують смакоту собі і батькам. Каші, супи, почти все. Це шарлотка, туди ми кидаємо 3 яйця, 150 грам муки, 50 грам сахара і яблука, і этот, розпушувач. У дитячому будинку сімейного типу Андронових 9 дітей. З них 6 з дитячих будинків та ще 3 онуків, яких забрали на виховання після смерті старшого сина. Мама Ірина довго розказує про кожного з дітей. Вона йде нас на баскетбол. Вона нас знайшла себе, їй захотілося. Все, ми вже ходимо, дівчата себе хочуть реалізувати. 2-3 роки вони підуть самостійно, щоб вони були готові до життя. Крім 9 дітей, ще 11 Андронови вже виростили. Вони живуть окремо. З них рідні по крові 2 доньки. Але усі вважають себе родичами, хвалиться мати Ірина. Кілька днів тому у неї був день народження. Букети квітів надсилали з різних куточків країни і з-за кордону. Цей букет з Барселони. Доньки 24 роки. Вона теж мені кур'єр приїжджає. Перших 2 діток Андронови взяли 15 років тому після тривалих прохань меншої доньки. Згодом вирішили допомогти більшій кількості дітей вирости кращими людьми. У Марганці їм подарували великий дім, і родина взяла ще 5 дітей на виховання. Коли діти вони травмовані, коли діти вони підвергались насильству, коли над ними просто іздівались, коли б дітей, от раз донька вона не принесла додому поїсти, їй було 5 років, а в неї сигарети тушили, розумієте? Коли дітей садили на ціпок, як собак, і не давали їсти, це все, це, що вони переживали, вони самостійно жили, вони добували собі їжу, вони дійсно вони крали. Зрозуміло, що їм тяжко, складно цим дітям. Там жили та виховували дітей до початку повномасштабної війни. Ми йшли, як звичайно, до школи, і нам сказали йти додому, поки тому що поліція їхала, і то, що дітей забирали, які були просто самі гуляли. І сказали, що війна почалась. 13-річна Валерія згадує, вдома у Марганці постійно чули вибухи. А коли ворожа ракета прилетіла зовсім поруч, були вимушені евакуюватися. Дісталися Черкас, будують своє життя заново. Я займаюся айкідо, вже є 4 медалі по чемпіонату України та області, та дипломи, грамоти і кубок. Взагалі, спочатку мені бабуся порадувала. Вона сказала, якщо іди посмотри, як тобі сподобається, і якщо не захочеш, то не будеш ходити. І мені сподобалось, і я почала займатися. У Черкасах житло шукали довго. Не могли знайти будинок, де б вистачило місця усім і грошей на його оренду. Врешті знайшли. Але, зізнаються, винаймати дуже дорого. Втім, до Марганцю дорога зась. Російські окупанти їхній будинок знищили. Вони бояться цього жаху. Знаєте, як цвіточок вирвав, пересадив туди. І вони поки адаптуються, вони поки складно на психологічному, фізичному, на будь-якому рівні. Ми туди не повернемося. Там пошкоджений наш дах, і дощ, і там все лється додому. Тому ми тут, ми сподіваємося, що тут ми трошки адаптуємося, трошки ми їх реабілітуємо, реанімуємо. Віримо в перемогу. Тому переможемо всі разом. Нині окремих кімнат у дітей немає. Не вистачає столів для навчання, тож доводиться почергово займатись. Голова родини каже, діти мріють про окремий простір для кожного, як було вдома. Тож родина шукає житло, в якому могли б комфортно розміститися всі і без плати за оренду. Де б дітям було навчатися, щоб вони хтось там зі мною працює, а хтось вдома сидить вчиться, це таке, і щоб його не відволікали. А то потім забігає той, каже, так, мені теж уроки вчити треба. Той на полу, той за столом, і вони отаке перепутають, приходять в школу, зошити перепутані. Андронови вирішили лишатися в Черкасах і після перемоги, а наближати її забажав менший син Дмитро. Пішов учитися на військового, вже склав присягу. Готувати себе до військової служби.
Тетяна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, 5 канал. Виверження вулкана у Ісландії може знищити ціле місто. Це населений пункт Гріндавік за півсотні кілометрів від столиці. Його населення вже евакуювали повністю, адже будь-якої миті розпечена магма може вирватися з-під землі і потекти вулицями міста. Підземні поштовхи вже зруйнували дороги і пошкодили критичну інфраструктуру. Про ситуацію у місті розповість Нонна Стефанова. Потріскані дороги, спорожнілі будівлі. Такий вигляд має нині місто Гріндавік у Ісландії, лише за 50 кілометрів від столиці Рейк'явіка. Через ймовірне виверження вулкана Фаградальсф'ядль місто під загрозою зникнення. Протягом 2 тижнів поспіль у цьому регіоні фіксували сотні невеликих землетрусів. Ознак того, що вулкан прокидається. В ніч на вівторок підземних поштовхів було загалом 8 сотень. Це мало порівняно з попередніми днями. Але зменшення сейсмічної активності часто є ознакою того, що виверження вулкана наближається. З кінця жовтня у нас почало відбуватися набагато більше землетрусів, близько 1000 на день. Звичайно, більшість невеликі, але іноді ставалися й великі. Наприклад, у вівторок вночі з опівночі до 4 години ранку наш будинок постійно трусило. Пік магнітуди 4,5-4,9 балів. Потім все трохи сповільнювалося, але ніколи не зупинялося. Будинок постійно трясло так, що неможливо було заснути. І ми подумали, це вже не нормально. Ми звикли до землетрусів, але таких ніколи не відчували. Сейсмологи встановили, що під поверхнею землі, просто під вулицями міста, накопичується магма. Коридор, яким вона може текти, сягнув 10 кілометрів і шириться далі. У цьому регіоні десятки вулканічних кратерів, яким понад 2000 років. Якщо вулкан прокинеться, лава почне виливатися назовні і зруйнує Гріндавік. Евакуація населення, а це майже 4000 людей, почалася ще у суботу. На початку тижня людям дозволили ненадовго повернутися додому, взяти найнеобхідніше і знову повернутися до тимчасових притулків. Чимало жителів застали вже частково зруйновані землетрусами будинки. Земля може просто розверзатися і поглинути тебе. Ніколи не знаєш, що буде. Тому було дуже страшно. І насправді, коли я прийшов сюди, в безпечне місце, то відчув себе так добре. Це таке полегшення. У тимчасових притулках пропонують речі першої потреби. Можна зігрітися, поїсти, переночувати. Чимало людей не затримуються тут надовго. Їдуть до родичів або ж винаймають житло на триваліший час, адже не знають, як довго триватиме небезпека. Тому ми надаємо насамперед підтримку та інформацію, якої потребують люди, коли вони налякані. Надаємо їжу, притулок, безпечне місце перебування. Але, звісно, хочемо, аби це тривало якомога менше днів. Окрім небезпеки на землі, виверження вулкана є небезпекою і для повітряних суден. Вулканічний попіл може потрапити у двигуни літаків, завадити видимості і спричинити катастрофу. Так, у 2010 році ісландський вулкан Ейяфіатлайокюдль зупинив авіасполучення між Європою та Північною Америкою. Через потенційне виверження цього вулкана влада підвищила рівень небезпеки польотів до помаранчевого, передостаннього рівня. Нонна Стефанова, 5 канал.